Добрий вечір. Це «Тема дня» в студії Анета Рашевська. Вперше у Миколаєві виставка творів Тараса Шевченка. Перемовини між Миколаївським обласним художнім музеєм імені Василя Верещагіна та Київським національним музеєм Тараса Шевченка щодо організації в Миколаєві першої в нашому місті виставки оригіналів творів Тараса Шевченка увінчались успіхом. 1 серпня в музеї відбулась прес-конференція, а сьогодні виставка вже приймала перших відвідувачів. Сьогодні гість студії – директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергій Росляков. Сергій Миколаївич, добрий вечір. Добрий вечір. Радий вітати вас в нашій студії. Спасибо. Нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Сергій Миколаївич, будь ласка, перша виставка оригіналів творів Тараса Шевченка. І хто був ініціатором цієї виставки? Взагалі-то ініціатором проведення цієї виставки був наш музей. Є маленька предісторія, я навіть колись у липні розповідав вам її. А я, цим, я думаю, що можна і повторювати. Нагадати, так. Да. Розумієте, у нас так трапилося, може випадково, може не випадково, що Тарас Григорійович народився у 814 році, а наш музей був заснований у 914 році. Тобто, рівно через 100 років. І у нас дуже було велике бажання на 100 років нашого музею отримати виставку, вперше отримати в історії Миколаєва виставку творів Шевченка. Ну, ми вели перемовини, це було 5-6 навіть років назад, але тоді це не відбулося. І ну, ми відсвяткували без творів Тараса Шевченка. Але ось зараз трапилася, на мій погляд, все ж таки історична подія для нашого міста, ну і для нашого музею, звісно. І нам вдалося все ж таки привезти виставку, яка містить 29 творів, оригінальних спочатку творів Шевченка. Передбачалось 30 творів. Спочатку 30, там один твір, стан збереження був не дуже добрий, тому що їм вже майже 200 років всім, ну трошки менше. І все ж таки, коли ми привезли, ви не уявляєте, яка це була радість для нас, для всіх. Тому що, по-перше, ми власну мрію зуміли втілити в життя. По-друге, ми зуміли вперше в нашому музеї показати твори генія не лише мови української, а й генія образотворчого мистецтва. Тут окрема тема. У мене взагалі-то особе відношення до Тараса Шевченка. Я зараз трошки скажу про це. Так відбулося у мене в житті. Ну, може випадково, а може не випадково, що я закінчив свого часу, тоді він мав назву Ленінградський інститут живопису, скульптури і архітектури імені Іллі Репіна. Але це колишня імператорська академія художеств. Де навчався і Тарас Шевченка? Та сама академія, де навчався Тарас Шевченка, ті самі приміщення, ті самі коридори, ті самі бібліотеки, ті самі майстерні, аудиторії, все те саме. І наш деканат і наша кафедра, мистецтвознавська кафедра, була на другому поверсі. А за по коридору, там десь майже декілька секунд йти, була майстерня Тараса Шевченка. Він обладнав її там за кутом. І, звісно, я багато разів там бував. Я знаю і там всі речі, які там були. Вони зберегались? Вони збереглися, да, вони збереглися. І там він зробив двоповерхову кімнату там собі, тому що там дуже великі, висота дуже велика. І на першому поверсі зробив майстерню, там де мольберт, фарби, постанова якихось там речей. А на другому поверсі була там, де його ліжка, там, де він відпочивав. Власна кімната? Власна кімната, так. Да.
дробина туди, на другий поверх. Дуже цікаво взагалі-то. І ну, протягом 6 років навчатися поряд з майстернею Тараса Шевченка, звісно, тут якось і особливе ставлення буде до цього митця. І потім, тобто ви знаєте, проникнулись духом, да, Тараса Шевченка? Мабуть, да. Тому що я і зараз вважаю, що от я вже працюю в музеї, ну, 36 років майже, там, без місяця-двох. І це для мене особисто, це головна виставка за всі ці роки. Тому що нам вдалося, ми зуміли переконати, ну, там нам трошки дійсно посприяв той факт, що змінилось керівництво музею в Києві. А скільки взагалі років тривали ці перемовини щодо, ну, влаштування? Почалися десь у 2012 році перемовини. Почались. Там так відбулося, була виставка Андрія Антонюка в цьому музеї, і ми зустрілися з директором, говорили, розмовляли, багато спілкувалися, але вона так була налаштована все ж таки не давати твори в музеї поза межами Києва. Ну, там інша політика. Тобто спочатку була, вони, да, не погоджувалися взагалі? Ні, не погоджувались. Ні, ну що ви? Як вам вдалося, але, їх, ну, вдалося переконати не їх, в тому, що... а нове керівництво. Нове керівництво. Ну, так. Да. Коли прийшов тут новий директор Дмитро Стус, Юлія Шаленко, там головний зберігач, і вони дали згоду. Дали згоду. Тобто, відразу і там дали, взагалі, ви знаєте, там змінилася, все ж таки політика змінилася. Вони якось розкрилися до решти музеїв. Повернулися Львові, обличчям до, да, інших. Да, у Львові була виставка дуже цікава з Національного музею. В Херсоні, у нас. От. І це подія дійсно дуже важлива. До того ж, я вважаю, що Тарас Шевченко, він був професійний художник. Його освіта за фахом була художня, образотворча художня. Втім, ми знаємо Тараса Шевченка більше як поета, і виявляється, да, що за фахом він художник. А хто він взагалі більше, художник чи поет? Митець. А для митця мова може бути різна. І образотворча, і мовна. І він, ну, що зумів за 47 років, він зробив. На жаль, дійсно, він рано пішов з життя, але що стосується його образотворчої діяльності. Він дійсно навчався в майстерні у видатного, можна навіть казати, великого художника Карла Брюллова. І він був за фахом спочатку, він же був живописцем. Ми знаємо багато його творів фарбами зроблені, і портрети, і жанрові картини. Але після своїх бурхливих подій заслання і так далі, він звернувся до графіці. Сергій Миколаївичу, да, вибачте, у нас є відеосюжет, наші колеги побували на прес-конференції і так трішечки побачили ці картини. Я знаю, що їх знімати заборонено, але давайте приєднаємось до наших колег зі служби новин, а потім продовжимо нашу бесіду. Добре? Давай. Будь ласка, давайте подивимось на відеосюжет наших колег зі служби новин. Музей сьогодні врешті-решт здійснив свою стародавню мрію і отримав із Національного музею Тараса Шевченка виставку творів Кобзаря. Ми знаємо, да, що він академік був в Академії художеств, що він був визнаний, що і у нього є велика спадщина художня. Але все ж таки, коли знайомишся з творами безпосередньо, творами, які були створені самим Тарасом, і відчуваєш величезну якість геніальних його робіт, то слід визнати, що він як художник підпадає під таку когорту
художників, як і Рембрандт, як і Дюрер, як і Гойя. Аби прийняти у себе виставку, співробітникам музею довелось підписати низку договорів з Національним музеєм Тараса Шевченка та довести спроможність забезпечити відповідні умови зберігання графіки. Вони дуже чутливі до світу. І якщо живописні роботи в реставрації можна відреставрувати... Вони дуже чутливі до світла. І якщо живописні роботи в реставрації ще можна відреставрувати і повернути полотнам первинний вигляд, то з графікою це неможливо. Тому що світло впливає, вицвітає папір, вицвітають фарби, і це вже не відновити. Тому графіку необхідно обов'язково експонувати у захищеному від світла, ось від прямих променів сонця, захищених від світла приміщеннях. Ось одна умова, потім є ще друга. Графіка дуже чутлива до температурно-вологого режиму. Мікроклімат у приміщеннях має бути суто індивідуальним. Приміщення має бути сугубо індивідуальним. На передпоказі обговорили майбутню співпрацю та започаткування серії подібних виставок. Все це дійсно подія. Подія для Миколаєва, подія для нашого музею, подія для культурної спадщини Миколаївщини. Я гадаю, також подія для України, тому що Україна має змогу сьогодні в різних регіонах, я гадаю, в майбутньому. У нас є надія, що ми в майбутньому році отримаємо іншу виставку творів Тараса Шевченка. Шевченка прийшов до народу як художник. Відповідно до домовленості між двома музеями, фотографувати та знімати картини не можна. Тож, аби побачити роботи Тараса Шевченка, миколаївцям доведеться самостійно прийти на виставку. Вона розпочнеться 2 серпня та триватиме 2 місяці. Сергій Миколаївич, будь ласка, чому Національний музей поставив вимогу на заборону фото та відеозйомки? Ну, тут трошки наш головний зберігач сказала про це, Ольга Яблоновська, да. Тому що бумага... Ну, чутливий до світла. Дуже чутливий до світла, ще... дуже чутливий до вологості. Там, якщо підвищується вологість... За склом? За склом. Ви ж розумієте, що таке вологість? Коли вологість підвищується, то скло не рятує. Тому що як і повітря, так і вологість завжди знаходить, куди потрапити. Потім бумага, яка, ну, деякі листи бумаги дуже старі. Їм, звісно, як і Тарасу Григоровичу, майже 200 років. І вони, ну, папір, він руйнується. Він руйнується. Вони зроблені, да, на папері? Звісно, на папері. Тому що у вашому музеї зберігаються картини, які більше, ніж 200 років. Картини, які написані масляними, олійними фарбами на полотні. Там, да, там інший термін зберігання, там 500-600 років. І їх можна і фотографувати, і знімати. Їх можна. Чому неодноразово робили? Хоча і також не дуже... Там дуже є обмеження великі, особливо для сполохів, коли, ну, зараз я знаю, що нові смартфони, вони без сполохів майже, да? Але коли старі апарати були, то сполохів взагалі неприпустимо. Руйнували фарби? Руйнують і фарби, і фарбовий шар, і папір руйнують, і чорнила руйнують, все руйнується з помощью світла. Но тут у нас... Взагалі, відразу слід сказати, що тут виставка графіки. 26 творів офортів його, в тому числі 2 офорта, за які він отримав звання академіка академії художеств імператорської. І вони там представлені, «Приятелі в шинку» та «По роботі Рембрандта», яка в Ермітажі зберігається, зроблена акватінта. Це взагалі особливо. І ось за ці 2 роботи, невеличкі за розмірами, Шевченко отримав звання відразу академіка. За 2 роботи графікою? Так. Да. Академіка він отримав за 2 роботи графікою. Вони є на цій виставці, що дуже цікаво, звісно, кожному подивитися, за що він був визнаний академіком. Там є чудові портрети його друзів, видатних художників, наприклад, Федора Бруні, який дуже багато на біблійні теми працював. Є портрет Петра Клотта, видатного скульптора.
Там є його пейзажі, там є вся серія мальовничої України або живописної України, і так кажуть зараз. І це взагалі найкращі твори Тараса Шевченка у графіці, що зараз ви можете прийти подивитись. Там також є декілька малюнків в техніці сепія, це особливий такий олівець. І олівцем є робота. Все це роботи, які виконані Тарасом Григоровичем за життя. І коли ви приходите до цієї виставки, до експозиції в залі, ви стоїте напроти цієї роботи, ви знаходитесь саме на місці, де стояв перед роботою сам Тарас Шевченко. Треба все ж таки це відчувати. І розуміти, що мистецтво – це не лише інформація, це ще й емоції. Емоційний настрій ви відразу відчуєте. Потім я хочу сказати про неймовірно високу якість робіт. Ми роздивлялись їх, навіть і нас і вчора ходили з такими величезними скло, яке збільшує відображення. І можна побачити всі маленькі такі штрихи, тончайші переходи. Недаром його називали товариші в Санкт-Петербурзі за життя нашим Рембрандтом. А ви ще порівнювали Шевченка з Гої. Рембрандт зараз з ваших уст пролунала. Да. А ще ви колись порівнювали з Гоєю. З Гоєю не я почав порівнювати. У нас була виставка, не у нас, а у киян, була виставка, коли вони відібрали деякі афорти Гої, там з Капричес, Десператес, серіями у нього багато афортів. І роботи Тараса Шевченка, і дуже вони близькі за технікою і за змістом. Тому що вони оба були дуже критично налаштовані до навколишнього середовища. І Гоя, ну і Тарас Шевченка ставився критично до того, що відбувалося навколо нього, взагалі в Україні. Так само і Гоя. Його навіть потім попросили покинути Іспанію, він помер у Франції, в Бордо. І от порівняння… Вони завжди ставляться до якось… Вони не завжди підтримують, вірніше, вони завжди не підтримують. Різні. Митці є різні. Різні митці, так. Да. Тут важко сказати. Але більшість тих, хто критично ставиться, вони, ну, дійсно, їх можна десь порівнювати, десь показувати поряд один з одним. І ось така виставка відбулася, вона навіть в Іспанії була. Гоя та Тарас Шевченка в Сарагосі пройшла ця виставка. Вона, я знаю, що вона повернулася вже в Україну. От в нас є сподівання, що, може, ми її отримаємо. Тобто ми можемо сподіватися, що і в стінах нашого музею може імені бути, Василя Верещагіна. Тут нема по чому постукати, да, на жаль, деревини немає, але ми так про себе. Дійсно, може бути, так. Да. Але що я хотів би ще сказати? На мою думку особисто, може, хтось зі мною не погодиться, але дійсно, Тарас Шевченка – це світоч поезії, світоч мови. До речі, 18-й рік оголошений роком, як ми знаємо, української мови. І ми дуже раді, що у нас Тарас Шевченка саме в цей рік відбувся в Миколаєві. Потім у нас незабаром буде 24 серпня свято, значить, головне державне свято, я гадаю, все ж таки. День Незалежності, і ми присвячуємо цю виставку, звісно, і Дню Незалежності, і роком мови української він проголошений, і ми Тараса Григоровича привезли сюди. І ось хочу сказати, що сам Тарас, взагалі, на мою думку особисто, це моя особиста думка, що він все ж таки, може, на перше місце себе ставив як художника.
Все ж таки художник. Ну, він мав офіційне найвище звання художника, академіка. Найвище, вище не було. Зараз, до речі, зараз. Ну, зараз є народний художник, там, тоді не було такого, а академік. Все, вище не було звання. І він був професійний художник, він фах мав. Він закінчив повністю курс академії по класу Брюллова. Він дуже багато працював, він має творів безліч і в живопису, і в графіці, і в малюнках, і в офортах, і в акватінті. Він дуже швидко опанував дуже складну техніку графічну. Тому що, от якщо дивитися на світову історію мистецтва, дуже небагато, повірте мені, художників великих, які опанували і живопис, і одночасно графіку. Вони дуже різні, ці техніки, дуже віддалені одна від одної. І він зумів. Так само, як зумів Рембрандт, який починав художником, живописцем, а потім на графіку перейшов, як і Дюрер. Я згадував їх вчора на прес-конференції. Як і Гойя. Гойя також чудовий живописець, але він має величезну спадщину графічну, офортну. І вона також у нього, спочатку всі вони були живописцями, а потім вони, ну, з віком, може там, з якимись... Починали бачити світ у чорно-білих тонах? Може і так. Можливо, так? Може і так, да. І Тарас Шевченко опанував, коли всю цю спадщину художню, обрав все ж таки, врешті-решт, саме графіку. А це цікаво. Треба досліджувати все це. Я взагалі гадаю, ну, існує безліч літератури щодо літературного спадщини Тараса Шевченка. І дисертації там, і докторські, мабуть, і магістерські, і там... Є, не можу сказати, що немає досліджень щодо його образотворчої спадщини, але набагато менше. І тому тут для дослідників, на мій погляд, ну, дуже багато що можна зробити. І кияни почали це робити. Ви розумієте? Ось ця виставка, я взагалі був навіть дуже здивований, коли від них почув, що ми зробили виставку. Співставили офорти Гої, офорти Шевченка. І іспанці визнали, що да, Шевченка такий самий геній офорту, як і Гої. А у нас якось так соромиться, може, ну я не знаю чому, треба досліджувати. Там дуже багато чого цікавого розбирати, досліджувати. І, ну, я гадаю, що майбутні дослідники знайдуться. Сергій Миколаївич, а скільки взагалі існує картин Тараса Шевченка? Це зараз відомо? Зараз мені важко сказати. Вони розпорошені. Щось в Санкт-Петербурзі, щось у Києві, щось за межами України також є. І от також, щоб відповісти на це питання, слід провести дослідження. Запитати музеї, запитати приватні збірки. Це дуже велика і ретельна робота. Ну, звісно, це роками, може, десятиліттями. Но слід сказати, що все ж таки така величезна постать, як Тарас Шевченка, який, на мій погляд, він такий самий геніальний художник, як і ті, про кого ми казали. Але це не дуже лунає в... ні мас-медіа, ніде. А чому? Да, поет, да, засновник там літературної мови, мовознав, це художник. Ну, зараз художник. Це лунає у нас в прямому ефірі. І ми почали ефірі. Це робити. Ми почали це робити. Да. Сергій Миколаївич, будь ласка, які ще у нас залишається хвилина, які ще проєкти в розробці музею, що можуть зацікавити миколаївців, і що вже реалізовано? Тобто виставка оригіналів творів Тараса Шевченка – це реалізований проєкт. Які в розробці? Будь ласка, дуже стисло. Ну, по-перше, у нас дуже багато є
так званих тем для виставок. Є у нас в розробці зараз виставки родини миколаївських митців. У нас було багато виставок. І ми показували родини митців Миколаївщини. І родину Макушиних, і родину Булавицьких, і родину Артим. У нас дуже цікаво. Це потім у нас є окремі видатні постаті. У нас є Андрій Антонюк. В цьому році 75 років. Від дня народження Андрія, 5 років його немає з нами. Ми працюємо над тим, щоб восени зробити чудову виставку Андрія Антонюка, а сподіваємося відкрити все ж таки, ну не в цьому році, звісно, музей на його батьківщині в місті Первомайську. Це також ми працюємо. Ну, це попереду, тобто є плани, є і вони є реалізовуються плани поступово, і слава Богу. А головне, що виставка оригіналів творів Тараса Шевченка триватиме в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна, і у вас є час побачити на власні очі ці роботи. У нас в студії був директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергій Розляков. На все добре.